Доброго ранку, друзі! На годиннику 6.30, на календарі п'ятниця, 20 серпня. Вітаю всіх, хто вже прокинувся та починає свій день разом з нашою програмою. Як завжди, на початку нашого ефіру розповідаємо про найбільш актуальні події, які трапилися на дорогах нашої країни. У Дніпрі зіткнулись 4 вантажівки, один чоловік загинув, а іншому відірвало ногу. У Черкасах п'яний водій мінівену вкарбувався у дерево. Загинула дівчинка, ще 6 пасажирів потрапили до лікарні. Подробиці цих резонансних аварій ви дізнаєтесь буквально за мить. У Бердянську мотоцикл влетів у «Шевроле». Постраждали 2 людей. Про це повідомляє «Пробердянськбіз». Аварія сталася на перехресті вулиці Шевченка і Богуславського 18 серпня. За попередньою інформацією, водій мотоцикла виїжджав з другорядної дороги і не пропустив автомобіль «Шевроле», через що вони зіткнулись. Від сильного удару легковика відірвало бампер, а мотоцикл відкинуло на декілька метрів. Внаслідок аварії водія мотоциклу та його пасажир з численними травмами ушпиталили. Правоохоронці встановлюють причини та обставини події. Один чоловік загинув, іншому відірвало ногу. У Дніпрі зіткнулись 4 вантажівки. Про це повідомляє Національна поліція. ДТП трапилося на вулиці Полтавське шосе 17 серпня. За попередньою інформацією, водій вантажівки ДАФ не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу, де влетів у вантажівку «Мерседес». В цей же час в причеп вантажівки ДАФ врізалася інша фура, яка їхала позаду неї у попутному напрямку. Після цього «Мерседес» зіткнувся з вантажівкою «Сканія», яка виїжджала із заправочної станції. Від сильного удару вантажівка ДАФ загорілася, а інші автівки розбилися вщент і їх розкидало по дорозі. Внаслідок аварії водія «Мерседеса» затисло у кабіні. Його довелося витягати рятувальника. Від отриманих травм чоловік помер на місці події. Також постраждали ще 4 чоловіків. Одному з них відірвало ногу, він у важкому стані. Інших госпіталізували з травмами різного ступеня тяжкості. За фактом події відкрили кримінальне провадження. Триває слідство. У Черкасах п'яний водій мінівену вкарбувався у дерево. Загинула 15-річна дівчина, ще 6 пасажирів у лікарні. Про це повідомляє Національна поліція. ДТП трапилося на вулиці Гагаріна 17 серпня. За попередньою інформацією, водій мінівена «Опель» не впорався з керуванням та влетів у дерево. Удар був такої сили, що автомобіль буквально зім'яло. Внаслідок аварії 15-річна пасажирка загинула на місці події. Також постраждали ще 6 пасажирів. Їх з травмами різного ступеня тяжкості доправили до лікарні. Правоохоронці встановили, що водій мінівена перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. У його крові виявили 0,7 проміла алкоголю, що в 3 рази перевищує допустиму норму. За фактом події відкрили кримінальне провадження. Триває слідство. Масштабна автотроща. На Львівщині легковик зіткнувся з 3 вантажівками. Про це повідомляє Національна поліція. Аварія сталася біля міста Броди 17 серпня. За попередньою інформацією, водій легкового автомобіля BMW, обганяючи вантажівку, виїхав на зустрічну смугу, де влетів у тягач МАН. Від сильного удару легковик перекрутився і його відкинуло на 2 інші вантажівки. Удар був такої сили, що BMW зім'яло як бляшанку, а вантажівки отримали механічні ушкодження. Внаслідок аварії постраждали водій та пасажир БМВ. Їх з травмами різного ступеня тяжкості доправили до лікарні. За фактом події відкрили кримінальне провадження. Триває слідство. Тож будьте обачними за кермом. Пам'ятайте, життя одне, як ваше, так і чуже. У Пологівському районі трапилася трагедія. Там потяг на смерть збив пенсіонера.
Буремний Бердянськ. Масова бійка з різаниною трапилась в одному з місцевих кафе між відпочивальниками та військовими. Один з солдатів потрапив до реанімації. Як пенсіонер опинився на шляху поїзда та що стало причиною бійки у Бердянську, розкажемо вам детальніше про це в огляді соцмереж Запорізької області. Трагедія. У Пологівському районі потяг насмерть збив пенсіонера, повідомляють на сайті Нацполіції. Подія сталася на ділянці залізниці, яка проходить у місті Молочанську Пологівського району. Машиніст потягу скоїв наїзд на чоловіка, який знаходився на залізничній колії і не реагував на попереджувальні звукові сигнали. Внаслідок 61-річний житель області загинув на місці. Загиблий був із села Кутузовка Токмацької територіальної громади. Рідні загиблого звернулися до поліції із заявою про його зникнення саме у день трагічної події. Чоловік страждав втратою пам'яті та раніше вже зникав з дому, зазначають на сайті Нацполіції. Крім загиблого, коментатори співчували машиністу потяга. Шкода машиніста, тепер затягають. Провину то може й не доведуть, а нерви так потріпають, що й робити більше не захоче. Дійсно, шкода людину. Чоловік просто виконував свої обов'язки, а опинився втягнутим у вбивство. Було б воно йому треба. За даним фактом, слідчим відкрито кримінальне провадження, додають на сайті Нацполіції. Буремний Бердянськ. Масова бійка з поножовщиною трапилася між військовими та відпочиваючими. Один із солдатів у реанімації, пишуть про Бердянськ-Біз. Інцидент трапився в кафе по вулиці Горького. Між службовцями однієї з військових частин міста та місцевими відпочивальниками виник конфлікт з різаниною. Відомо, що військових було 7, а їхніх опонентів 12. За попередньою інформацією, у важкому стані перебуває військовий з Луганської області. Згодом журналісти про Бердянськ-Біз опублікували коментар поліції щодо конфлікту. Ось які деталі уточнили правоохоронці. Між відвідувачами закладу виник конфлікт, який переріс у бійку. В результаті троє молодиків отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості. За даним фактом триває перевірка. І поки правоохоронці з'ясовували обставини події, коментатори висували свої версії щодо того, хто ж міг спровокувати конфлікт. Більшість певна, зачинщиками бійки були військові. Час цих горе військових ставити на місце. Військові вкрай очманіли, вони до всіх чіпляються. Потрібно було всіх сімох в лікарню. Люди, ви чи подуріли, чи що? Про причини бійки нічого не відомо, а ви вже повісили ярлики на військових. Схаменіться! Захищала військовозобов'язаних інша частина коментаторів. Втім, згаданий конфлікт був не єдиним, що трапився у тому кафе. Відео бійки між охоронцем та відвідувачкою клубу теж згодом з'явилося в мережі. У Бердянському клубі дівчина вдарила охоронця, за що отримала швидку відповідь. Так описують конфлікт в телеграм-каналі «Мелітопольграм». Тим часом сепаратиста із Бердянська судитимуть. Він закликав Росію напасти та підтримував окупацію України, повідомили на сайті Запорізької обласної прокуратури. За процесуального керівництва Запорізької обласної прокуратури до суду скеровано обвинувальний акт відносно мешканця міста Бердянськ за фактом посягання на територіальну цілісність і недоторканність України шляхом розповсюдження матеріалів із закликами щодо зміни меж території та державного кордону України. Слідчі встановили, що підозрюваний не сприймає державну владу в Україні та свідомо розміщував на власній сторінці у соціальній мережі однокласники антиукраїнські пости. Чоловікові загрожує позбавлення волі від 3 до 5 років з конфіскацією майна або без такої, зазначають на сайті прокуратури. Чому любителі руського миру не їдуть у сонячний Магадан і там не займаються своєю пропагандою? Задавалася питанням частина дописувачів. Поїдь у Мордор і спроби провести проукраїнську пропаганду. Просто повісять. Якщо не подобається країна, треба терміново міняти. Можна в Московію або в Білорусь. Гайда! Одне діло виражати свої погляди і переконання, а зовсім інше – підтримувати війну, толерувати злочини та вбивства. Втім, дехто впевнений, обвинуваченого не ув'язнять, встигне перевзутися. Судитимуть, але не посадять. Знайдуть пом'якшувальні обставини. Довідка про стан здоров'я, через сімейні обставини, мама хворіє, а в підсумку виявиться патріотом і скаже, що це був жарт. Запорізька обласна державна адміністрація нагородила випускників шкіл, які склали ЗНО на 200 балів, грошовим призом у 10 тисяч гривень. Фото з церемонії нагородження опублікували на сайті ЗОДА. В облдержадміністрації відбулось урочисте нагородження переможців зовнішнього незалежного оцінювання, які у 2021 році за результатами тестування отримали максимальні 200 балів. Цього року обласною премією нагороджуються 16 учнів, двоє з яких отримали за результатами ЗНО.
ЗНО 200 балів із 2 предметів. Переможці отримують по 10 тисяч гривень, зазначають на сайті ЗОДА. Серед нагороджених був і випускник Бердянської школи. Хлопця охоче вітали люди в інстапабліку про Бердянськ Біз. Наша гордість, молодець Микито. Микито, розумничко, вітаю. Тож шукайте зраду або перемогу. Активно поширюйте та коментуйте пости, а ми покажемо їх у нашому огляді соціальних мереж. У Грузії зафіксували рекордну кількість смертей від коронавірусу за добу з початку пандемії. В Україні посилять контроль за дотриманням карантину в усіх областях через загрозу спалаху коронавірусу. Наразі у Рівненській та Чернівецькій області рівень госпіталізації хворих на COVID-19 перевищує 75%. Україна отримає від Греції, Польщі та Литви в якості гуманітарної допомоги близько 800 тисяч доз вакцини AstraZeneca. Ну, а ми нагадаємо вам, що єдиний відомий науці та медицині спосіб побороти масову хворобу, масовий коронавірус – це вакцинації. Тож будьте уважними до свого здоров'я, щоб запобігти розповсюдженню цього захворювання. У центрі Запоріжжя руйнується чергова історична будівля. Чи збирається робити реставрацію цієї споруди, розкажемо більше в огляді соцмереж нашого міста. Туалет за мільйон, плитка, щебінь та бетон. В соцмережах обговорюють реконструкцію козацького кола. Про це написала Олеся Крамаренко на своїй сторінці у Фейсбук. На реконструкцію майдану козацьке коло витратили понад 6 мільйонів гривень. На ці гроші поклали типову плитку старе місто, між колами засипали щебінь, встановили скульптури, лавки, урни та туалет. Проте оновлена площа сподобалась далеко не всім. Туалет схожий на сарай, а на закатаній плитку території неможливо знаходитись через спеку. Вперед, ще більше бетону на хортиці, ще. Немає слів, яка краса. Та я здихаю, коли там бігаю на сонці, обурюється авторка. До того ж, запорізький проєкт розслідувань опублікував кошторис робіт, з якого зрозуміло, що вартість реконструкції значно завищена. За одну встановлену урну заплатили 1631 гривню. А от в інтернеті ціни наподібні. Від 320 до 400. За одну лавку віддали 6075, а в інтернеті схожі коштують 2750-4000 гривень. Скоро все закатають в асфальт. Асфальт – це доступність, інклюзивність. На асфальті можна вкрасти. І так зійде, вважають інші, аргументуючи тим, що будь-яка реконструкція краща, ніж нічого. Вам що не роби, все не так. Без газу та води мешканці гуртожитку на правому березі просять про допомогу. Жителі гуртожитку Пододикіна 11 вже давно живуть у жахливих умовах. Звернення до керуючої компанії не увінчалися успіхом. Тому люди шукають допомогу у соцмережах. Ось що про це пише Олена Хмельницька у Фейсбук. В кінці грудня минулого року у нас відключили газ, нібито за несплату. З червня місяця відключили гарячу воду. Спочатку на профілактику, а тепер, кажуть, зламався бойлер. У нас багато сімей з маленькими дітками. Людей похилого віку є інваліди. Тут живуть люди, які не можуть поліпшити свої житлові умови. Авторка скаржиться, що попри відключення води, рахунки за неї продовжують надходити. До того ж, будівля тече дах, а дерева у дворі треба обрізати. Дах протікає, страждає 5-й поверх. Просили кронувати дерева, вже 2 роки чекаємо. Заасфальтувати тротуар біля гуртожитку, відремонтувати бойлер – немає коштів. Допоможіть покласти край беззаконню. Жахливі умови – це норма для наших гуртожитків і не тільки, обурюються коментатори. У нас півпровулка Ніжинський з 26 липня без газу залишились. І ось яка штука. Люди викликали самі, бо газом пахло. А приїхали тільки через 1,5 години і обрізали всім. Ви інші гуртожитки бачили, в деяких взагалі стеля падає. І взимку немає опалення, а газ відрізають, де і коли заманеться. Решта намагалася допомогти порадою. Пишіть колективний лист на ім'я депутатів. Я свідок, що люди отримували допомогу. Вони не мають права відмовити. Подавайте до суду на боржників і нехай за рішенням суду виплачують. Беріть рішення суду і йдіть в керуючу компанію.
В центрі міста руйнується чергова історична будівля. Про це написав Гліб Андрюшок на сторінці в Фейсбук спільноти «Актуальні новини Запоріжжя». Будівля студентської поліклініки руйнується на очах. Стіни у великих тріщинах, обсипаються цегляні кладки та підвіконня, а дах зовсім поіржавів. На території купи сміття та зарослі, сліди вживання наркотиків та походів у туалет. Будівлю повинні були реставрувати ще 5 років тому, однак міська влада так і не визначилася з підрядником. Зараз комунальне підприємство управління капітального будівництва Запорізької міськради знов замовила реставрацію поліклініки. На це витратять понад 8 мільйонів гривень. Відповідна інформація з'явилася у системі закупівель «Прозоро». Більшість дописувачів сумнівається, що реставрацію почнуть найближчим часом. Тепер ще 5 років почекаємо, будівля повністю зруйнується і відновлювати буде нічого. Інші вважають, що реставрацію поліклініки затягують не просто так. Історична будівля руйнується, а на її місці з'явиться черговий Гендель. На вихідних тимчасово змінять рух громадського транспорту. Про це написала Марина Улунова-Коробець на сторінці Фейсбук пабліку «Новини Запоріжжя». На вихідних у місті пройде змагання з тріатлону, тому набережну тимчасово перекриють. 21 серпня з 7 до 14 та 22 серпня з 7 до 13.30 буде перекрити рух автомобільного транспорту по набережній автомагістралі від мостового переходу до вулиці Української та вулиці Лермонтова від торгового комплексу до набережної. Того ж тимчасово обмежать проїзд і на проспекті Соборному 23 серпня, пишуть на сайті міськради. У зв'язку з проведенням святкового концерту «Музика просто неба» 23 серпня з 18 до 22 буде перекрити рух транспорту проспектом Соборним на ділянці від вулиці Тригубенка до вулиці Добролюбова. Об'їзд буде здійснюватись через вулицю Богдана Хмельницького, проспект Металургів, проспект Соборний, далі за маршрутом та в зворотньому напрямку через проспект Металургів, вулицю Рекордну, вулицю Портову і далі за маршрутом. У Києві встановили сцену для концерту прямо над пам'ятним знаком. Євросоюз офіційно визнав українські ковід-сертифікати, які робить застосунок Дія. Чи дозволить це вільно подорожувати Європою, та які ще новини активно обговорювали українці у соціальних мережах? Більше про це дізнаєтесь просто зараз. Свято на братській могилі. У Києві встановили сцену для концерту прямо над пам'ятним знаком. Про це повідомив заступник голови Київської міської державної адміністрації Володимир Прокопів на своїй сторінці у Фейсбук. Він зазначив, що у Маріїнському парку монтують сцену над монументом «Братська могила бійців революції», які загинули під час жовтневого збройного повстання 1917 року. Зверніть увагу на фото. Сцена стоїть просто таки на пам'ятному знаку, написав Прокопів під відповідними світлинами. Пізніше стало відомо, що тут запланований концерт італійського тенора Андреа Бочеллі. Організатори концерту вважають некоректними звинувачення Прокопіва, адже, на їхню думку, немає жодних підтверджень, що поховання здійснювалися саме тут. А сам пам'ятник ніколи не був і не є пам'яткою історії і не мав мистецької цінності. Пізніше у Міністерстві культури і інформаційної політики заявили, що місце з рештками пам'ятника, де встановили сцену для концерту, не має відношення до конкретних поховань. В КМДА добре про це відомо. Тому, як з'ясувало міністерство, адміністрація надала творчій команді усі необхідні для встановлення сцени дозволи. Сьогодні один із заступників голови КМДА раптом публічно обурився тим, що відбувається зі згоди Київської міської влади, представником якої він є, зазначили у Мінкульті. Тому вони вважають, що події останніх днів говорять про те, що київська влада навмисно намагається зірвати в столиці святкування 30-річчя незалежності України. Встановлення сцени над пам'ятним знаком викликало шквал обурення у коментарях. Ганьба організаторам! Кощунство! Однак інші дописувачі вважають, що з приводу місця, на якому встановили сцену, є багато неточностей. Дуже суперечливе питання. Маріїнський парк – то майже суцільне кладовище. Думаю, що не варто піднімати гвалт.
Євросоюз офіційно визнав українські ковід-сертифікати в застосунку «Дія». Про це повідомило Міністерство цифрової трансформації на своїй сторінці у Фейсбук. У відомстві наголосили, що громадяни України знову зможуть безпечно подорожувати без обмежень, які спричинила пандемія коронавірусу. Деталі про проєкт, його технічну частину, як все буде працювати та коли українці зможуть подорожувати з сертифікатами в «Дії», представники Євросоюзу, Мінцифри, МОЗ та Кабміну розкажуть під час спільного брифінгу 20 серпня. Європейська комісія повідомила, що країни Євросоюзу будуть готові приймати українські ковід-сертифікати з 20 серпня. При цьому в Міністерстві закордонних справ України нагадали, рішення Єврокомісії про визнання українських сертифікатів є рекомендаційним. Тобто кожна країна-член Євросоюзу буде сама вирішувати, кого і на яких підставах пускати. Гарна новина, якби не одне але. Ковід-сертифікат у застосунку просто відсутній, скаржаться люди у коментарях. Ага, але його там нема. Вакцинацію зробила, дію встановила, підпис зробила, на бета-тестування підписалася, розробникам написала, але відповідна послуга у застосунку так і не з'явилася. В Україні можуть тимчасово заборонити рекламу ліків, щоб вберегти людей від самолікування. Відповідний указ підписав президент Зеленський 18 серпня. В разі ухвалення цього указу урядом, на телебаченні, радіо та у засобах масової інформації буде заборонена реклама лікарських засобів, медичних виробів, методів профілактики, методів діагностики, методів лікування та реабілітації. Таким рішенням хочуть мінімізувати потенційний шкідливий вплив самолікування на здоров'я українців. Міністр культури Олександр Ткаченко заявив, що у Кабміні проведуть зустріч зі ЗМІ перед введенням мораторію на рекламу ліків. Як екс-медійник, я прекрасно розумію, що ця реклама – 30% доходів телевізійників та інших ЗМІ. Ми маємо розуміти, що будь-який бізнес, включаючи телевізійний, має бути соціально відповідальним. А самолікування до відповідальності не має жодного відношення в будь-якій цивілізованій країні, написав міністр. Він також зазначив, що розробка відповідного механізму триватиме до кінця року, а сам мораторій має бути введений до 1 січня 2024 року. У цей перехідний час Ткаченко обіцяє знайти спосіб, як втілити зміни максимально без втрат для медійників. Інші дописувачі стверджують, що ефективніший спосіб для боротьби з самолікуванням – це продаж ліків лише за рецептом лікаря. Найкраще рішення, як в будь-якій цивілізованій країні, ліки тільки по рецепту, а не при шмарклях пити антибіотик. Гаррі Хейднік з дитинства мріяв стати офіцером та зразковим лікарем. Втім, доля розпорядилася зовсім по-іншому. Чоловік втратив роботу та потрапив до психлікарні, після чого повернувся жорстоким злочинцем, що гвалтував та вбивав жінок. Чому він став таким, як йому довго вдавалося уникати покарань? Більше кривавих подробиць розкажемо вам у рубриці «Територія злочину». Цей маніяк не відзначився кількістю вбивств. Мотиви в нього теж були звичні. Страшніше в його біографії те, що попри власні жорстокі вчинки, він став єпископом. Гаррі Майкл Хейднік – вбивчий єпископ. Категорія «Маніяки-вбивці». Кількість жертв – 4. Прізвище, ім'я по батькові – Гаррі Майкл Хейднік. Дата народження – 22 листопада 1943 року. Дата смерті – 6 липня 1999 року. Глава перша. Успішний військовий санітар. Гаррі Хейднік народився 22 листопада 1943 року в Істлейку, штаті Огайо. Коли Гаррі ледве виповнило 6 місяців, його батьки розлучились. Він з молодшим братом залишився жити з матір'ю та її новим чоловіком. У цій родині Гаррі виховували 4 роки, аж поки він не пішов до школи. Потім брати стали жити з батьком та його дружиною, та життя в новій родині було далеким від ідилії. Брати постійно сварились із мачухою, а батько їх жорстоко за це карав.
Пізніше Гаррі Хейднік розповість психологам, що батько завжди його висміював, коли той мочився в ліжко. Він навіть вішав вологі простирадла на вікна, щоб їх бачили сусіди. Але після арешту сина батько маніяка заперечував факт психологічного насильства. У школі Хейднік не міг знайти спільної мови з однолітками. Хлопці дражнили та сміялись над ним через деформований череп. На Гаррі в дитинстві впало дерево. Брат Террі розповідав, що саме цей нещасний випадок і став причиною дивної поведінки хлопця. Хоча й сам він теж мав психічні відхилення. Коли Гаррі виповнилось 18 років, він пішов служити в регулярну армію. Він швидко влився в армійський колектив, проте друзів у нього було небагато. За службу йому були присвоєні вищі нагороди. Після цього він подався на навчання до військової поліції, але отримував лише відмови. Втім, чоловік досяг успіху на курсах санітарів і розвинув лихварський бізнес, надаючи позики своїм товаришам по службі, отримуючи з них відсотки. Втім, бізнес довго не протримався, бо незабаром Хейдніка відправили жити в польову лікарню. Саме там після скарг на запаморочення та помутніння зору в нього вперше виявили ознаки психічного захворювання. Глава 2. Діагноз як вирок. Відтоді життя чоловіка пішло під укіс. Гаррі лікувався в психіатричній лікарні. Через діагноз його звільнили з армії. Звільнили з роботи медбрата за погане ставлення до роботи. Звільнили з іншої лікарні з подібних причин. Знову запроторили до психіатричної лікарні, де він намагався скоїти самогубство 13 разів. Врешті лікування закінчилося, однак зовсім не одужанням. Звільнившись під нагляду санітарів, Хейднік зареєстрував об'єднану церкву міністрів Бога і привласнив собі сан єпископа. В паству новоствореної церкви входило 5 членів, серед яких був брат Террі Хейднік і стара подруга Гаррі. Вже на той час він був частим гостем у поліції за збройні напади. Відтоді шляху назад в нього не було. Злочини Гаррі Хейдніка ставали все гіршими. Одного дня він забрав сестру друга з психіатричної лікарні і зґвалтував. Та злочин не зійшов йому з рук. Хоча Гаррі мав би відсидіти за це 7 років, йому пом'якшили термін до 3. Безкарність п'янила маніяка, він зовсім пустився берега, став гвалтувати жінок, найчастіше саме афроамериканок. З однією жінкою Бетті Дістро він навіть одружився. Жінка вирішила, що оскільки Хейднік єпископ, то буде порядним чоловіком. Цілий тиждень так і було. Аж поки Бетті не застала чоловіка в ліжку з 3 жінками. На невдоволення жінки він відповів жорстокістю і зробив її своєю рабинею. Так само Хейднік поневолив ще кількох жінок. 4 з них він зрештою вбив, розчленував, а їхнє м'ясо з'їв. Рештки згодовував собакам. Так могло тривати довго, але Гаррі прорахувався. Він дозволив втекти жінці Агнес Адамс, яка розповіла поліцейським, що відбувається в будинку жахів Хейдніка. Глава 3. Пришвидшення процесу. Гаррі Хейднік найняв собі кращого адвоката, але той не допоміг йому уникнути смертного вироку. Маніяк чекав судного дня цілий рік і намагався неодноразово самостійно вкоротити собі віку. І одного разу йому це таки вдалося. В Запорізькій області є замок 19 століття. Де він знаходиться, розкажемо вам у рубриці «Наше ЗП». Символ. Чому банківська карта винувата у тому, що ваша зарплатня закінчується дуже швидко, ніж ви отримали наступну? Відповідь буде у нашій спеціальній рубриці, тож більше цікавої та корисної інформації для вас після випуску новин та погоди дочекайтеся. Більш сучасна, з новими зручними кріслами, вікнами та освітленням. Відсьогодні дістатися із Запоріжжя до Нікополя та у зворотньому напрямку можна з комфортом на капітально відремонтованій електричці. Дуже подобається і приємно, що запустили хоча б нормальну електричку. Внутрі удобно, лавочки не дерев'яні, там, ну, перейшли на більш кращий рівень. Це вже 5-й приміський поїзд, який за неповні 3 роки модернізувала Придніпровська залізниця. Тут оновили механічне та електрообладнання. Старі вікна замінили на металопластикові з 2-камерними склопакетами. Замість дерев'яних лав – дивани з напівм'якими сидіннями і сучасне світлодіодне освітлення. Також привели повну заміну санвузлів. Всього на капітальний ремонт витратили понад 22 мільйони гривень. Для порівняння, новий состав коштує 400 мільйонів гривень. Залізницею дешевше кілометр проїзду,
дешевше, ніж автотранспортом, тому ті, хто безпосередньо живуть в межах досяжності залізниці, їм раціональніше саме користуватися електричками. Дешевше, ніж власним авто або ж маршруткою, але дорожче, ніж на старій електричці. Приблизно на 10%. Квиток від Запоріжжя до Нікополя на новий електропоїзд коштує 30 гривень. Часу в дорозі 2 години 45 хвилин. Також сьогодні ввечері, після майже півторарічної перерви, пов'язаної з введенням карантину на території України, перший рейс вирушить приміський поїзд «Запоріжжя-Енергодар». Ми відновлюємо в першу чергу ті маршрути і відновили, які доставляють з міста і до міста ввечері та вранці людей на роботу на великі промислові підприємства. З огляду на те, що є дещо дефіцит рухомого складу, то відновлено підлягають більш населені маршрути. І я думаю, що це з точки зору тож економіки вірне рішення, тому що поїзди мають приносити якісь кошти залізниці. У найближчих планах залізничників відновити рух електропоїзду Запоріжжя-Синельникове. Микола Замирайло, Олександр Гоц, ТВ5. Унікальне тривимірне шоу. Подібного немає у всьому світі. А от у Запоріжжі незабаром буде. Під час святкування Дня Незалежності на Хортиці презентують лазерно-проекційне видовище. Зараз на острові тривають підготовчі роботи. Перед нами стояла задача придумати щось таке яркое, що буде таким событием, привлекающим людей дополнительно приехать на Хортицу, увидеть что-то такое, чего они нигде не смогут увидеть. У шоу задіють три стихії – землю, воду та небо. Красива картинка буде наповнена сенсом, інформацією про культуру та історію України. Придумали сделать проекцию на холм, огромный рядом с музеем казачества. Проекцию прямо на небо с супермощными лазерами, которые там несколько раз мощнее самых мощных световых лазеров, которые до этого были в Украине. Третья группа лазеров будет делать проекцию на пороги, которые возвышаются из разлива Днепра. Кожен, хто має смартфон, зможе самостійно обирати та запускати проекцію. Ти можеш запускать от прямо с телефона до миллисекунд, нажимая там выбранную тебе интересную тему, будет возникать маленькое, короткое визуальное шоу на всех трех вот этих проекционных областях. Лазерне шоу стане додатковою цікавинкою, яка зможе приваблювати ще більше туристів до Запоріжжя, кажуть у Метінвесті. Компанія стала партнером масштабного проекту відродження Хортиці, долучившись до розробки концепції перетворень. За втіленням концепції трансформації острову буквально стежить уся країна. Інфраструктура Хортиці поступово стає безбар'єрною. Острів отримав власний впізнаваний брендинг. З революційним лазерно-проєкційним шоу Хортиця заговорить ще й музикою та вражаючими образами. Ця унікальна атракція – подарунок Метінвесту та Мінкульту до визначної річниці Незалежності України. Анастасія Остапенко, Андрій Снісаренко, ТВ5. Сучасні ляльки з народною основою, образи, які можна довго розгадувати. Понад 20 авторських ляльок представила на виставці Ганна Некрилова. Таке захоплення у жінки останні 13 років. Сьогодні вона серед 100 кращих українських майстрів, які виготовляють вироби ручної роботи. Я стала вивчати різні техніки, спілкуватися з майстрами, щось мене цікавило. І ось ця лялька, наприклад, тут є і авторська, і вишивка, і вибійка, і квіточки зроблені з листя кукурудзи. Це вже таке вже надбання моє. Це наречена така, це степова осінь називається така лялька. У колекції пані Ганни знайдуться ляльки, які уособлюють собою інші пори року. Жінка залюбки експериментує з образами та здебільшого звертається до жіночих. Наречена, молодиця, берегиня, господиня надихають авторку природа, український костюм, рушники, прикраси. Давно хотіла зробити ляльку з луниця. Луниця називається, такий жіночий оберег, такий луниця. От. І ось така в мене вийшла лялька, така під назвою «Колиска життя». Взагалі-то я почала вишивати ще на Великодень, тоді не встигла я зробити, вона пізніше в мене з'явилася. Тут такі елементи, мабуть, степу, мальви, дерева, багато чого, таке нічне небо степове.
Чимало ляльок народної майстрині брали участь у міжнародних конкурсах і фестивалях. Достатньо їх знайшли своє місце в приватних колекціях. Сьогодні ж у бібліотеці вони гармонійно співіснують разом з творами молодих запорізьких художників. «З Україною в серці» – так називається ще одна виставка, присвячена 30-й річниці Незалежності. У ній представлені роботи семи митців. Всі вони відрізняються стилем, технікою і настроєм. Так, одного разу свої думки художниця Ганна Височина вирішила довірити глині. Дуже давно хотіла поробити з глини. Мені здавалося, що це щось таке нереальне, таке класне. Вона сама по собі праця з нею, але вона не має права на життя. Ну і це, напевно, для мене дозволити собі бути собою і показати це іншим. Яскраві абстрактні, сюрреалістичні і цілком реальні образи читаються у картинах. Є тут і серія листівок, кожна з яких відповідає конкретному українському святу. І навіть такому містичному, як Велосова ніч. Ніч Велоса – це день, коли поминають мертвих, і він чомусь схожий на Хеллоуін. І мертві приходять на землю, тому я зобразила так, що українці танцюють, і перед ними їх предки померлі танцюють, і там живі танцюють разом з мертвими, і посередині стоїть сам Бог Велес зі свічкою і вогнем знизу. Навздогін літу перенесла морські пейзажі на полотно художниця Карина Бойко. Тематичний живопис народився після чергової подорожі. Мене надихнуло море, коли я була у поїздці, і також писала із фотографії, з натури моря Азовське. Дуже люблю природу і люблю всі її прояви. Закат чи коли сходить сонце – це дуже живописний момент, і хочеться його саме передати цю і свіжість. Море знайшло своє відображення і в фантастичній замальовці під назвою «Чай», яку художниця доповнює авторськими рядками. Свідомість розтанула в краплях дрімаючих хвиль. У ніжній палкій невагомості тіло кружляє, коли пригощає нас промінь зефіром і чаєм, що трохи солоним, з терпким ароматом надії. Обидві виставки працюватимуть у відділі мистецтв обласної бібліотеки впродовж місяця. Марія Маракелян, Андрій Позняков, ТВ5. Доброго ранку, друзі! На годиннику 7 година та 8 хвилин на календарі сьогодні вже п'ятниця, 20 серпня. Вітаю всіх, хто прокидається разом з нами. І тепер до ДТП, які трапилися на дорогах України. У Дніпрі зіткнулись 4 вантажівки. Один чоловік загинув, іншому відірвало ногу. У Черкасах п'яний водій мінівену вкарбувався у дерево. Загинула маленька дівчинка, а ще 6 пасажирів потрапили до лікарні. Більше подробиць цих аварій ви дізнаєтесь у наступному сюжеті. У Бердянську мотоцикл влетів у «Шевроле». Постраждали 2 людей. Про це повідомляє про «Бердянськбіз». Аварія сталася на перехресті вулиці Шевченка і Богуславського 18 серпня. За попередньою інформацією, водій мотоцикла виїжджав з другорядної дороги і не пропустив автомобіль «Шевроле», через що вони зіткнулись. Від сильного удару легковика відірвало бампер, а мотоцикл відкинуло на декілька метрів. Внаслідок аварії водія мотоциклу та його пасажир з численними травмами ушпиталили. Правоохоронці встановлюють причини та обставини події. Один чоловік загинув, іншому відірвало ногу. У Дніпрі зіткнулись 4 вантажівки. Про це повідомляє Національна поліція. ДТП трапилося на вулиці Полтавське шосе 17 серпня. За попередньою інформацією, водій вантажівки ДАФ не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу, де влетів у вантажівку «Мерседес». В цей же час в причеп вантажівки ДАФ врізалася інша фура, яка їхала позаду неї у попутному напрямку. Після цього
дорогу «Мерседес» зіткнувся з вантажівкою «Сканія», яка виїжджала із заправочної станції. Від сильного удару вантажівка ДАВ загорілася, а інші автівки розбилися вщент і їх розкидало по дорозі. Внаслідок аварії водія «Мерседеса» затисло у кабіні. Його довелося витягати рятувальника. Від отриманих травм чоловік помер на місці події. Також постраждали ще четверо чоловіків. Одному з них відірвало ногу, він у важкому стані. Інших госпіталізували з травмами різного ступеня тяжкості. За фактом події відкрили кримінальне провадження. Триває слідство. У Черкасах п'яний водій мінівену вкарбувався у дерево. Загинула 15-річна дівчина, ще шестеро пасажирів у лікарні. Про це повідомляє Національна поліція. ДТП трапилося на вулиці Гагаріна 17 серпня. За попередньою інформацією, водій мінівена «Опель» не впорався з керуванням та влетів у дерево. Удар був такої сили, що автомобіль буквально зім'яло. Внаслідок аварії 15-річна пасажирка загинула на місці події. Також постраждали ще шестеро пасажирів. Їх з травмами різного ступеня тяжкості доправили до лікарні. Правоохоронці встановили, що водій мінівена перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. У його крові виявили 0,7 проміла алкоголю, що в три рази перевищує допустиму норму. За фактом події відкрили кримінальне провадження. Триває слідство. Масштабна автотроща. На Львівщині легковик зіткнувся з трьома вантажівками. Про це повідомляє Національна поліція. Аварія сталася біля міста Броди 17 серпня. За попередньою інформацією, водій легкового автомобіля BMW, обганяючи вантажівку, виїхав на зустрічну смугу, де влетів у тягач МАН. Від сильного удару легковик перекрутився, його відкинуло на дві інші вантажівки. Удар був такої сили, що BMW зім'яло як бляшанку, а вантажівки отримали механічні ушкодження. Внаслідок аварії постраждали водій та пасажир БМВ. Їх з травмами різного ступеня тяжкості доправили до лікарні. За фактом події відкрили кримінальне провадження. Триває слідство. Тож будьте обачними за кермом. Пам'ятайте, життя одне, як ваше, так і чуже. У Грузії з 18 серпня зафіксували рекордну кількість смертей від коронавірусу за добу. В Україні посилять контроль за дотриманням карантину в усіх областях через загрозу спалаху коронавірусу. Наразі у Рівненській та Чернівецькій областях рівень госпіталізації хворих на COVID-19 перевищує 75%. Україна отримала від Греції, Литви та Польщі в якості гуманітарної допомоги близько 800 тисяч доз вакцини AstraZeneca. Наостанок на цю тему нагадаємо вам, що сьогодні в світі виявили понад 210 інфікованих на COVID-19, а в Україні ця кількість складає майже 3 мільйони людей. Сцена на братській могилі, радянська символіка та сутички. Кияни готуються до Дня Незалежності. Вже три скандали, а це ще концерту не було. Тим часом до 1 вересня самопроголошена влада ДНР випустила абетку для дітей з пропагандистськими закликами. Більше про події, які здалися нам зашкварними, розкажемо вам у наступному відео. Сцена на братській могилі, радянська символіка та сутички. Кияни готуються до Дня Незалежності. День Незалежності в Україні заведено святкувати зі скандалом. Цей рік не став винятком. По-перше, у Києві відбудеться концерт італійського співака Андреа Бочеллі. Для виступу вже встановили сцену. Щоправда, на братській могилі учасників революції 1917-1929 років у Київській міській держадміністрації заявили, що сцена стоїть просто на пам'ятному знаку могили.
Та організатори концерту кажуть, що немає підтверджень, що поховання учасників революції робили саме там. А у Міністерстві культури та інформаційної політики заявили, що рештки пам'ятника жодним чином не прив'язані до конкретних місць поховання. А ще у Мінкульті вважають, що київська влада навмисно намагається зірвати в столиці святкування такої величної для країни дати. Це не перший скандал навколо святкування. 17 серпня у Києві на Алеї Героїв Небесної Сотні почали встановлювати декорації з радянським інтер'єром. Мер міста Віталій Кличко заявив, що хоча встановлення інсталяцій погоджували з Музеєм Революції Гідності, місто жодних дозволів не видавало. Після критики такої ініціативи у соцмережах та спроб представників Національного корпусу повалити декорації, організатори перенесли декорації в інше місце. Ну і трошки про людей. У соцмережах активно шириться відео, на якому чоловік кричить і махає руками перед поліцейською. За описом відео дізнаємося, що це таксист, якому не сподобалося перекриття вулиць. І він був дуже злий, що не може довести жінку з дітьми на вокзал. Обурюватися то нормально, а от кричати лайливими словами та махати руками перед обличчям працівниці поліції – ні. У соцмережах люди задавалися питанням, чому наряд поліції не провів виховної бесіди з занадто емоційним таксистом? І чи поводив би себе таксист так нахабно, якщо перед ним була не дівчина, а чоловік? Білоруські прикордонники виштовхували групу нелегальних мігрантів на територію Литви, а пізніше й самі нелегально перетнули кордон. Служба охорони державного кордону Литви заявила, що прикордонники Білорусі виштовхували групу нелегальних мігрантів на територію України, а пізніше і самі силовики нелегально перетнули кордон. Про це Литовська прикордонна служба повідомила у Фейсбук. На литовсько-білоруському кордоні склалася надзвичайна ситуація. Наші східні сусіди першими повідомили, що група нелегальних мігрантів намагається потрапити до Литви. Але, як завжди, вони змовчали про те, що це білоруські службовці, що носять форму для боротьби з заворушеннями, штовхають нелегальних мігрантів з Білорусі на територію Литви. Міністерка внутрішніх справ Литви Агне Білотайте заявила, що країна більше не терпітиме подібні зухвалі провокації та анонсувала посилення охорони кордону. Тим часом влада Білорусі звинуватила у провокаціях Литву. Мовляв, це литовські прикордонники із застосуванням фізичної сили намагаються виштовхнути біженців на територію Білорусі. До 1 вересня самопроголошена влада ДНР випустила абетку для дітей з пропагандистськими закликами. У мережі з'явилося відео, на якому радісні вчительки початкових класів розглядають азбуку ДНР. На першій сторінці там керівник окупованої території зі своїм зверненням. А далі віршики про «Родина наша», «Росія батьківщина» і так далі. А ще багато триколорів і навіть окупант з автоматом і щасливими дітлахами навколо. Цього року до першого класу підуть діти, які народилися і виросли при режимі ДНР та російської агресії. Це нове покоління, яке виховується у створених пропагандистами реаліях. У Пакистані 8-річного хлопчика офіційно звинувачують у богохульстві. Його сім'я переховується. Хлопця звинувачують у тому, що місяць тому він нібито навмисно помочився на килим у бібліотеці, де зберігаються релігійні книги. За богохульство може загрожувати смертна кара. Хлопчика протримали в ізоляторі тиждень, а зараз випустили під заставу. Однак таке рішення викликало обурення у мусульман. І вони напали на індуїстський храм. Через напад затримали 20 людей. Пікантність у тому, що хлопчик з індуїстської родини, а стосунки між мусульманами та індуїстами в Пакистані дуже напружені. Сім'я хлопчика покинула домівку та роботи і переховується. Ну а дитина, звісно, ніяк не може зрозуміти, за що його хочуть покарати. Ба більше, цього не може зрозуміти усе цивілізоване суспільство. У центрі Запоріжжя руйнується чергова історична будівля. Чи збираються її реставрувати? Розкажемо більше про це в огляді соцмереж нашого міста. Туалет за мільйон, плитка, щебінь та бетон в соцмережах обговорюють реконструкцію козацького кола. Про це написала Олеся Крамаренко на своїй сторінці у Фейсбук. На реконструкцію майдану козацьке коло витратили понад 6 мільйонів гривень. На ці гроші поклали типову плитку старе місто, між колами засипали щебінь, встановили скульптури, лавки, урни та туалет. Проте оновлена площа сподобалась далеко не всім. Туалет схожий на сарай, а на закатаній плитку території неможливо знаходитись через спеку. Вперед ще більш
більше бетону на Хортиці. Ще, ще. Немає слів, яка краса. Та я здихаю, коли там бігаю на сонці, обурюється авторка. До того ж, запорізький проєкт розслідування опублікував кошторис робіт, з якого зрозуміло, що вартість реконструкції значно завищена. За одну встановлену урну заплатили 1631 гривню. А от в інтернеті ціни наподібні. Від 320 до 400. За одну лавку віддали 6075, а в інтернеті схожі коштують 2750-4000 гривень. Скоро все закатають в асфальт. Асфальт – це доступність, інклюзивність. На асфальті можна вкрасти. І так зійде, вважають інші, аргументуючи тим, що будь-яка реконструкція краща, ніж нічого. Вам що не роби, все не так. Без газу та води мешканці гуртожитку на правому березі просять про допомогу. Жителі гуртожитку Пододикіна 11 вже давно живуть у жахливих умовах. Звернення до керуючої компанії не увінчалися успіхом. Тому люди шукають допомогу у соцмережах. Ось що про це пише Олена Хмельницька у Фейсбук. В кінці грудня минулого року у нас відключили газ, нібито за несплату. З червня місяця відключили гарячу воду. Спочатку на профілактику, а тепер, кажуть, зламався бойлер. У нас багато сімей з маленькими дітками. Людей похилого віку є інваліди. Тут живуть люди, які не можуть поліпшити свої житлові умови. Авторка скаржиться, що попри відключення води, рахунки за неї продовжують надходити. До того ж, будівля тече дах, а дерева у дворі треба обрізати. Дах протікає, страждає п'ятий поверх. Просили кронувати дерева, вже 2 роки чекаємо. Заасфальтувати тротуар біля гуртожитку, відремонтувати бойлер – немає коштів. Допоможіть покласти край беззаконню. Жахливі умови – це норма для наших гуртожитків і не тільки, обурюються коментатори. У нас півпровулка Ніжинський з 26 липня без газу залишились. І ось яка штука. Люди викликали самі, бо газом пахло. А приїхали тільки через 1.5 години і обрізали всім. Ви інші гуртожитки бачили, в деяких взагалі стеля падає. І взимку немає опалення, а газ відрізають, де і коли заманеться. Решта намагалася допомогти порадою. Пишіть колективний лист на ім'я депутатів. Я свідок, що люди отримували допомогу. Вони не мають права відмовити. Подавайте до суду на боржників і нехай за рішенням суду виплачують. Беріть рішення суду і йдіть в керуючу компанію. В центрі міста руйнується чергова історична будівля. Про це написав Гліб Андрюшок на сторінці Фейсбук спільноти «Актуальні новини Запоріжжя». Будівля студентської поліклініки руйнується на очах. Стіни у великих тріщинах, обсипаються цегляні кладки та підвіконня. А дах зовсім поіржавів. На території купи сміття та зарослі, сліди вживання наркотиків та походів у туалет. Будівлю повинні були реставрувати ще 5 років тому. Однак міська влада так і не визначилася з підрядником. Зараз комунальне підприємство управління капітального будівництва Запорізької міськради знов замовила реставрацію поліклініки. На це витратять понад 8 мільйонів гривень. Відповідна інформація з'явилася у системі закупівель «Прозоро». Більшість дописувачів сумнівається, що реставрацію почнуть найближчим часом. Тепер ще 5 років почекаємо, будівля повністю зруйнується і відновлювати буде нічого. Інші вважають, що реставрацію поліклініки затягують не просто так. Історична будівля руйнується, а на її місці з'явиться черговий гендель. На вихідних тимчасово змінять рух громадського транспорту. Про це написала Марина Улунова-Коробець на сторінці Фейсбук пабліку «Новини Запоріжжя». На вихідних у місті пройде змагання з тріатлону, тому набережну тимчасово перекриють. 21 серпня з 7 до 14 та 22 серпня з 7 до 13.30 буде перекрити рух автомобільного транспорту по набережній автомагістралі від мостового переходу до вулиці Української та вулиці Лермонтова від торгового комплексу до набережної. Того ж тимчасово обмежать проїзд і на проспекті Соборному 23 серпня, пишуть на сайті міськради. У зв'язку з проведенням святкового концерту «Музика просто неба» 23 серпня з 18 до 22 буде перекрити рух транспорту проспектом Соборним на ділянці від вулиці Тригубенка до вулиці Добролюбова. Об'їзд буде здійснюватись через вулицю Богдана Хмельницького, проспект Металургів, проспект Соборний, далі за маршрутом та в зворотньому напрямку через проспект Металургів, вулицю Рекордну, вулицю Портову і далі за маршрутом. Гендер, стать та орієнтація. В чому різниця та що з цього стосується кожного з нас? Стереотипи викривляють розуміння гендеру і змушують деяких людей перейматися щодо цього та власної сексуальної орієнтації. Герої нашої наступної рубрики Наталя та Стас розібралися в усіх термінах та допоможуть розібратися з цим і вам. Дивіться новий випуск проєкту «Бийся як дівчина», який створений за підтримки ООН «Жінки».
Ну привіт, я Стас. А я Наталка. Ще пару років тому одиниці використовували термін «гендер». І ще менше людей могли пояснити, що це таке. Але на дворі 2020-й. І не розбиратися у темі гендеру та сексуальної орієнтації, ну взагалі не круто. Тож будемо розбиратись. Поїхали. Давай відштовхуватись від відомого. Окей, отже, стать – це зрозумілі фізіологічні ознаки, на основі яких лікарі кажуть майбутнім мамам: «Вітаємо, у вас дівчинка або хлопчик». Тут усе просто. А ось гендер – це те, що ми набуваємо набагато пізніше первинних статевих ознак. Це наша так звана соціальна стать. Вона формується під час нашого дорослішання, соціалізації та виховання. Уявлення про гендер завжди пов'язані з певною культурою у певний історичний момент часу. Відповідно, ця характеристика здатна трансформуватися. Якщо наша біологічна та соціальна стать збігаються, це називається цисгендерність. Поясню на своєму прикладі. Фізіологічно я жінка і відчуваю себе жінкою. І це меч. Отже, я цисгендерна. Якщо людина не відчуває відповідності своєї біологічної статі та гендерної ідентичності, це називається трансгендерність. В такому випадку хлопця чи дівчину може супроводжувати відчуття замкнутості у чужому тілі та проживання не свого життя. Прийняття себе цілісно стає складним випробуванням. Відповідно, усі інші життєві завдання, професійна самореалізація, стосунки з іншими людьми, у принципі, кайф від життя – це місії, які майже неможливо виконати, доки не вирішене головне питання. Саме тому люди наважуються на трансгендерний перехід. Люди, які роблять перехід від жіночої до чоловічої гендерної ідентичності, називають себе трансчоловіками. Якщо навпаки, то це трансжінки. Починається перехід далеко до справи з документами, гормонами і операціями. Він починається зі слів: «Я відчуваю себе жінкою, а не чоловіком», або навпаки. І прошу від сьогодні саме так мене і сприймати. Для оточуючих цього має бути достатньо, аби поважати вибір людини і звертатися до неї так, як вона сама себе називає. Окрім вже названих гендерних ідентичностей, маємо ще агендерних людей. Це ті, хто не відчувають себе приналежними до жодного гендеру. І гендер флюїдних людей – це ті, хто мають мінливу гендерну ідентичність. Така різноманітність може спочатку лякати, але ми щиро радимо спробувати трансформувати свій страх у цікавість. Бо це ж прикольно, що ми такі різні. Про сексуальну орієнтацію, як на мене, головне запам'ятати одне – не буває ненормальною. Абсолютно нормально, якщо вас приваблюють люди протилежної статі. Тоді ви гетеросексуальні, і це ок. І якщо вам подобаються люди вашої статі, ви гомосексуальні, і це теж нормально. До речі, ще півстоліття тому Американська психіатрична асоціація виключила гомосексуалізм зі списку психічних захворювань. Отже, називати гомосексуальність гомосексуалізмом неправильно, це не є хворобою. Якщо вам подобаються і чоловіки, і жінки, ви бісексуальні, і це теж круто, і абсолютно нормально. І на цьому різноманіття тільки починається, бо є ще пансексуальні люди та асексуальні. Перші відчувають сексуальний потяг до представників будь-якого гендеру та статі, до усіх. А інші навпаки не відчувають жодного сексуального потягу, і це теж нормально. І більшість вчених сходяться на думці, що сексуальна орієнтація є вродженою та формується під впливом різних факторів під час ембріонального розвитку людини. Отже, це не вибір, вже є як є. А тепер головний сюрприз від нашої природи. Сексуальна орієнтація ну жодним чином не пов'язана із нашою гендерною ідентичністю. Тобто те, ким ми себе відчуваємо і хто нас приваблює, є незалежні один від одного речі. Ми всі різні, маємо право виражати себе так, як ми себе почуваємо. Святкуємо різноманітність і підписуйтесь на канал «Бийся як дівчина», якщо поважаєш себе та інших. До нових зустрічей! Житель Запоріжжя Дмитро Шатілов працював менеджером та покинув роботу заради свого бізнесу. А все почалося з того, що він просто хотів придбати собі ремень. А коли не знайшов найбільш підходящий для цього, то зайшов до Ютубу та зробив його самостійно. Сьогодні він займається улюбленою справою та заробляє на цьому гроші. Більше про історію Дмитра розкажемо вам у наступному сюжеті. Не
подобається жоден песок? Зроби власний. Цією ідеєю колись керувався Дмитро Шатілов. Та навіть не думав, що колись вона переросте у справжній бізнес. Сьогодні Дмитро виготовляє різноманітні шкіряні вироби та сувенірні монети. Я мастер-самоучка по зділі роботи з кожей. Кошельки, портмоне, сумки, в основному мілка галантерійна робота. Монети, да, это как не основной вид заработка, больше как ярмарочный аттракцион. Будь-хто стикався з проблемою пошуку та муками вибору потрібної речі. То колір не підходить, то розміру нема, то якість залишає бажати кращого. Знайома ситуація, чи не так? Більшість просто кидає марну справу та розчаровано рушає додому. Але тільки не наш герой. Це взагалі унікальний случай. Рішив собі приобрести ремень, пішов на наш ринок. Ну, нічого підходящого не знайшов. Такого, щоб воно мене зацепило і було качество. Знайшов також через інтернет поставщика кожи, купив, зробив і вирішив далі продлювати ідею свою. Як і багато інших починаючих бізнесменів, Дмитро не мав ані профільної освіти, ані досвіду. А власна справа почалась зі звичайного хобі. Трохи часу, натхнення та зусиль, і з'ясувалось, що улюбленим дозвіллям теж можна заробляти. Я по образованню менеджер середнього діла. Менеджер. Но в итоге все-таки то, что делаю руками, это мне приводит больше удовольствия, приносит больше удовольствия. Во всяком случае, когда люди получают уже изделия, передают эту информацию, я на этом уже и зарабатываю. Та перші гроші з'явились не одразу. Щоб перейти від кустарного виробництва до якісного хендмейду, довелось вивчати технологію виробництва шкіряних виробів, особливості матеріалів та способи обробки сировини. Дякувати інтернету, зробити це вдалося абсолютно безкоштовно. В основному тільки ролики в YouTube і свої ж ошибки. По своїх ошибках було достатньо, якщо показати роботи. Ну, стыдно даже доставать их. Перші вироби розходились безкоштовно серед знайомих та друзів. Потім Дмитро заради цікавості почав викладати фотографії робіт у соціальні мережі. Користувачам так сподобалось, що вони почали замовляти прикраси та аксесуари. Я спочатку більше на подарки робив, там, знайомим, родственникам, а потім як-то 2-3 моделі зробив, виставив в інтернет. Люди заинтересовались, выставил другие модели, заинтересовались и пошло. Сьогодні Дмитро не тільки створює вироби зі шкіри, а ще й чеканить монети. Точніше, не він, а самі покупці. Це перетворюється на своєрідну розвагу, яка користується великою популярністю серед відвідувачів ярмарків. Если касательно монет, я когда-то давно, лет, наверное, 10 назад, увидел ролик в Ютубе, потом решил посмотреть, как это будет, начертил, с одним инженером пообщался, он мне сделал мне пресс и также сделал мне пресс для монет. Дмитро Шатілов радить кожному, хто хоче створити власний бізнес, вкладати у справу власну щиру працю та не тринькати марно зайві гроші. А головне – любити те, що робиш, і не боятися ризикнути. Перше – не боятися робити своїми руками. Второе, деньги влаживать большие не надо изначально на дорогие кожи. Купите даже просто обрезки. В интернете это можно найти. Ну и самое простое, и самое, наверное, даже главное, первое, повторюсь, это, наверное, не бояться. Хочеться лише гордо додати. Так, це зроблено в Запоріжжі, і це люди, які живуть з нами поруч. Місто Василівка, що у Запорізькій області, відоме для всієї країни перш за все замком Попова, точніше тим, що від нього залишилося. Чому замок розібрали на цеглинки та чому його власник прожив всередині лише 3 місяці, знає про це Даша Катуніна та розкаже більше просто зараз. Музика.
Один з найбільших замків 19 століття знаходиться у Васильівці. Це садиба Попових. Побачити цей замок та побувати тут має кожен. Принаймні тому, що у цього місця просто неймовірна історія. Красиві замки є не тільки на території Західної України. Один з найвідоміших причаївся у Васильівці, в 50 кілометрах від Запоріжжя. Грандіозний замок був побудований у 1894 році поміщиком-генералом Василем Поповим, якого, до речі, вважають засновником міста Васильівка. Про поміщика Попова ходить дуже багато легенд. Хтось розповідає про нього як про велику людину, який збудував залізну дорогу і перетворив маленьке селище на містечко. Ну а хтось розповідає про нього як про ката, який катував і знущався над своїми кріпаками. Але що з цього правда, а що з цього вигадка, ми вже ніколи не дізнаємось. Будувався замок аж 10 років. Легенда пояснює цей факт тим, що Попову циганка на ярмарку нагадала, що він помре після закінчення будівництва. Втім, так воно і вийшло. Коли замок все ж був зведений, виглядав він вражаюче. Шикарний палац на 4 поверхи, 3 флігеля, оглядова вежа, нескінченні стайні і підвали, які досі зберігають в секреті свою історію. У ті часи замок був дуже популярним місцем серед знаті та високопоставлених осіб. Тут вони проводили час за келихом вина після полювання. У 1918 році, після настання радянської влади, садиба була розкрадена і зруйнована. Палац розбирали на цеглини та будівельні матеріали. Наприклад, дерев'яні перекриття даху палаца забрали, аби побудувати дім культури. У підсумку від великого замку залишилась лише одна башта. А у 1993 році у західному флігелі, це було єдине місце, що уціліло, відкрили музей-заповідник «Садиба Попових». Це єдиний поміщицький комплекс, що зберігся у Запорізькій області. У музеї мені навіть пощастило приміряти виставкове вбрання. У одному з виставкових залів, присвячених історії замку, можна побачити навіть ту плитку, на якій танцювали у 19 столітті ось у цьому замку. А також побачити фрагмент дзеркала із дзеркального залу замку Попова. Крім того, нині в будинках колишньої садиби розташовуються школа-інтернат, житловий будинок і місцева церква. На території садиби проводяться фестивалі та місцеві культурні заходи. Тут можна зустріти туристів з усієї України та навіть із-за кордону. Історія замку досить суперечлива, а його архітектура не поступається європейським замкам. Садиба Попова, що у Васильівці, однозначно символ Запорізького краю. І тут хоча б раз має побувати кожен. Ви не встигли озирнутися, а зарплата вже закінчилася. Можливо, вам справді потрібно подивитися нашу наступну рубрику, бо іноді дуже швидко витрачати гроші допомагає ваша картка. Туди приходять гроші, ви просто не помічаєте, як гроші розтринькуються дуже швидко. Які поради потрібно знати, щоб ваша зарплатня залишалася у вашій кишені, дізнаєтесь у наступному сюжеті. В день зарплати здається, що грошей дуже багато, і їх вистачить абсолютно на все. Тому вони і витрачаються на необдумані покупки. Пускати гроші на вітер набагато веселіше, ніж мильні бульбашки у ванні. Але все ж є мінуси у проведенні такого вільного часу. Напевно, вам не дуже подобається жити тиждень до зарплати на хлібі та воді, ховатися від кредиторів і ганяти дріб'язок по кишенях. Це ви просто не вмієте керувати своїми грошима. Планування витрат. Співставте необхідні платежі та покупки, оплата кредиту, розтрати на продукти, одяг, побутові товари, комунальні послуги. Зіставте заплановані витрати зі своїми доходами. Визначте, на чому можна заощадити. В магазин ходить мужчина. От покупати продукти, він ходить зі списком. Мужчина не емоціональний,
Вот. Они четко по списку выполняют то, что там написано. То есть их не ведут никакие распродажи, акции. Да? Они очень классно умеют смотреть, где, ну, то есть что сколько стоит. То есть у них это все очень взвешено. Там за сколько такой сыр, там, ну, то есть, да. Они смотрят, какая акция дня, то есть и примериваются, ага, там, ну, как бы пошел за рыбой, там, допустим, мог купить хека, купил там, к примеру, ментая там, на 10 гривен дешевле, да? Ну, то есть они, у него в разделе, в списке была рыба, да? День заробітньої плати. Отримавши зарплату, йдіть відразу ж додому, не заходячи по дорозі в магазини або на ринок. Гаманець повний грошей – джерело великої спокуси їх негайно витратити. Є така, пам'ятаєте, народна пословиця, що гроші повинні вдома переночувати. Вот. Для чего это? Для того, чтобы когда они переночуют, чтобы была возможность распланировать их, да? И чтобы утихлось вот это вот эмоциональное ощущение, что ты миллионер, хотя ты, может, там 10 тысяч гривен получил, далеко до миллиона, что ты можешь все. Банківська карта. Готівкою продовжує розплачуватися більша частина населення. Переважно цю групу складають люди похилого віку, які звикли до готівки. Більш молоде покоління вважає, що краще використовувати альтернативні способи. Але що краще з точки зору економії? Я в тому, що коли карта, нет контакту з цими деньгами. Вот, и получается такая история, что человек как-то виртуально рассчитался, а когда он на руки взял, он их видит, да, он их посчитал, они кровные, родные. Вот. И вообще я бы советовала, если вы покупаете какой-то перечень продуктов все время один и тот же, вы примерно знаете, сколько он стоит. Надо брать больше с собой денег. Возьмите вот ровно столько, сколько под эти затраты вы там предполагаете, сколько это будет. И все, купили на эту сумму, вышли. То есть и наличка в этом, ну, классно. То есть ты чутко понимаешь, когда ты это в руках держишь и пропускаешь через себя, сколько это. Скільки грошей зберігати – це особиста справа кожного. Фахівці рекомендують починати з 10% зарплати, поступово збільшуючи цю суму. Ви заробляєте гроші, ви віддаєте за них свій вільний час, частину свого життя. І ви просто зобов'язані витрачати їх із задоволенням. І що найдивніше, цього теж доведеться навчитися. Адже утримання задоволення є одним з критеріїв правильного ставлення до грошей і відсутності психологічних проблем з ними. Український блогер Андрій Буранок перехворів на важку форму коронавірусу. Він 3 тижні провів між життям та смертю і під час реабілітації заново вчився дихати та ходити. Втім, тим не менш, Андрій Буранок вважає, що цей досвід був для нього в дечому корисним та позитивним і допоміг йому зрозуміти по-іншому значення свого життя. Більше про його історію розкажемо вам у рубриці «Історія хвороби». Перші бояться, інші заперечують, а хтось просто хворіє на COVID-19. Наші історії про тих, хто підхопив коронавірус. Історії хвороби зі щасливим та іноді з нещасливим фіналом. Андрій Буринок – український тревел та бізнес-блогер. Перехворів на важку форму коронавірусу. Він показує яскраві куточки Всесвіту, вчить вести бізнес та насолоджуватися життям. Андрій Буринок має 600 тисяч підписників на YouTube-каналі та майже 80 тисяч в Інстаграмі. Наприкінці грудня блогер ледь не помер від ковіду. У своєму блозі він розповів, як протягом декількох тижнів боровся за своє життя. Якщо ви слухаєте, я тяжело дишу, у мене було серьезное воспаление легких, двустороннее, 70% поражения. 4 дня в итоге я лежал без сознания в искусственной, можно сказать, коме. На початку листопада чоловік повернувся з Мексики. Через 18 днів він прокинувся від нестерпного головного болю та нудоти. Андрія трусило від лихоманки та декілька днів була температура 39. Тест підтвердив коронавірус. Комп'ютерна томографія виявила цілих 70% ураження легень. У такому стані блогера терміново госпіталізували. У мене все тіло дрожало, боліло в груді, боліли все легкие, болело абсолютно все, при этом болела шея, я не мог дышать, я ночью не мог переворачиваться, всю ночь не спал.
Стан Андрія все погіршувався. Його перевели в реанімацію. Він чудово запам'ятав, як о 4-й ранку лікарі йому повідомили: «У вас критичний стан». Чоловік навіть не мав часу порадитися з дружиною. Він встиг тільки написати повідомлення. Кладуть під штучну вентиляцію. Буду без свідомості. Невідомо скільки. 4 дні блогер провів у штучній комі. Прокинувся він вже в іншій лікарні. Згадує, все, що він міг, це тільки лежати без сил та дихати. Вся твоя життя – це вдох, видох. Вся твоя життя. Вдох і видох. Несколько дней. А ці дні длятся, як ціла вічність. Лежачи на лікарняному ліжку, Андрій Буренок думав, як переживає його налякана донька. Наскільки він вдячний дружині. Перші свідомі дні він плакав від щастя, що здатен жити. Ось як чоловік згадує лікарняну метушню. Я смотрю вокруг життя. І мені так радує ця життя. Так радовался и молился за всех ребят, которые вокруг лежали, чтобы все выздоровели. С благодарностью молился за врачей, которые бегали и спасали, пытались спасти всех этих молодых, взрослых, чаще взрослые лежат. Після тижнів у лікарні Андрія чекала тривала реабілітація вдома. Він витрачав 3 години на день на дихальні практики. Приймав близько 20 різних пігулок, ліків та вітамінів. Він детально розписав свої застереження у соцмережах, відповів на всі питання. Підписники писали, що поради Андрія допомогли їм пережити хворобу у власній сім'ї. Навіть болезнь потрібно приймати і проживати наповнено. Она к тебе пришла зачем-то. Проживать ее с доверием к жизни и с полным принятием того, что может произойти. Через коронавірус Андрій Буренок провів між життям та смертю 3 тижні. Він заново навчився дихати і ходити. Попри важкі випробування, блогер відчув себе оновленим. З оптимізмом почав планувати нові подорожі та роботу. Своєю історією він об'єднав та надихнув десятки тисяч людей. Люблю себя, люблю тебя, люблю всю жизнь. Мы с тобой едины. Живи просто и просто живи. Пока. Ви мастили салат олією і трошки крапель впустили собі на одяг. Не треба хвилюватися і поспішати викидати свої речі на смітник, бо є декілька відомих підручних методів, які допоможуть вам врятувати та змінити цю ситуацію. Детальніше про те, як вдома, в домашніх умовах можна вивести масні плями з речей, ви дізнаєтесь у рубриці «Ранок рад». Заправляли салат соняшниковою олією і випадково декілька крапель потрапили на одяг? Не викидайте річ у сміттєве відро та не біжіть у магазин по плямовивідник, адже ранок вже знає, як позбутися плям від олії засобами, які точно знайдуться вдома. Завдання – вивести плями від соняшникової олії. Тож сьогодні ми спробуємо вивести свіжі плями від олії поєднанням господарського мила з цукром та взаємодією зубного порошка з праскою, а застарілі – за допомогою гірчичного порошку та керосину. Для об'єктивності експерименту свіжі плями від олії ми поставимо прямо під час зйомки, а застарілі поставили самі декілька днів тому. Лайфхак перший – господарське мило плюс цукор. Обидва з цих компонентів майже 100% знайдуться у вас вдома. А якщо ні, то брусок мила в магазині можна придбати за 6 гривень штуку. А на цукор хоча і витратити близько 20. Але ж для експерименту знадобиться лише декілька чайних ложок. Решту використайте за призначенням. Свіжу масну пляму обробіть господарським милом. Посипте цукром та старою зубною щіткою потріть пляму декілька хвилин. В інтернеті обіцяють, що саме цукор допоможе відшкребти частинки жиру з волокон. Як закінчити з тертям, залиште річ у такому стані хвилин на 10, а потім випріть річ у машинці або руками. Невідомо з яких причин, але після прання ділянка тканини, яку ми запрали милом та цукром, побіліла. Тобто компоненти пошкодили тканину і утворили додаткову пляму. А тому ранок не радить і вам цим поєднанням виводити масні плями. Не працює зовсім. Лайфхак другий – зубний порошок плюс праска.
В інтернеті переконують, що зубним порошком можна не тільки зуби чистити, а й виводити масні плями з тканин. Мережеві радники обіцяють, що спосіб обов'язково спрацює, адже з масною плямою будемо боротися за допомогою праски. Мовляв, під дією високої температури плями позбудемось швидше. Чи це так, перевіримо. Однак є сумніви, чи підійде такий спосіб для кольорових тканин. Посипте брудну ділянку тканини зубним порошком. Старою зубною щіткою увітріть його в пляму. Як закінчите, накрийте пляму білим аркушем паперу та пройдіться по ньому гарячою праскою. Саме паперовий аркуш має увібрати олію, яка розчиниться під дією високої температури праски. Як закінчите, випріть річ. І це жах! Ділянка тканини, яку запирали порошком, побіліла. Стало ще гірше, ніж було. Річ зіпсовано. А тому ранок категорично не радить і вам коли-небудь користуватись цим лайфхаком. Лайфхак третій – гірчичний порошок. Саме гірчичний порошок радять застосовувати для виведення застарілих плям від олії, бо він, мовляв, має здатність розщеплювати жир. До того ж, в аптеці його можна придбати за 40 гривень, тож спробуємо. Чайну ложку гірчичного порошка розведіть невеликою кількістю води, має утворитися кашиця. Старою зубною щіткою нанесіть суміш на пляму та увітріть порошок в пляму. Як закінчити стертям, залиште річ до повного висихання. Коли гірчиця висохне, струсіть її та виперіть річ. Лайфхак спрацював не ідеально. Камера може не передавати, але на око ми бачимо залишки масної плями. Гірчичний порошок впорався не на 100%, а тому ранок не радить і вам ним виводити плями від олії. Лайфхак четвертий – паливо. Цей спосіб називають найдієвішим, бо, мовляв, склад керосину настільки агресивний, що йому під силу вивести будь-яку пляму з тканини. Та чи не пошкодить паливо саму річ – перевіримо. Для проведення цього експерименту придбайте очищене паливо. До того ж, увага, цей засіб не підійде для видалення масних плям з делікатних тканин. Не проводьте цей експеримент біля відкритого вогню. Змочіть паливом ватний диск і пройдіться спонжем по масній плямі від країв до середини. Це важливо. Обробляючи таким чином пляму, ви уникнете її розповзання по тканині. Як закінчите, залиште річ у такому стані хвилин на 10, а потім випріть. Мережі не надурили. Керосином дійсно вдалося позбутися застарілої плями від олії, та й паливо не пошкодило тканину. А тому ранок радить і вам виводити застарілі масні плями цим лайфхаком. Працює! Тож сьогодні ми намагались вивести свіжі плями від олії поєднанням господарського мила з цукром та взаємодією зубного порошка з праскою, а застарілі – за допомогою гірчичного порошку та керосину. З усіх лайфхаків ідеально спрацював лише один. Паливо видалило застарілу масну пляму з речі і не пошкодило саму тканину. Решти засобів плям не вдалося позбутися, а деякі з них ще суттєво зіпсували вигляд тканини. А тепер до ситуації в зоні проведення операції об'єднаних сил. І мусимо сказати, що російсько-окупаційні війська продовжують порушувати режим припинення вогню та обстрілювати наші позиції. Зокрема, протягом минулої доби, 19 серпня, зафіксовано 6 порушень режиму припинення вогню. І терористи та російські найманці стріляли по нашим позиціям з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. На превеликий жаль, мусимо сказати про те, що в результаті ворожого обстрілу один наш військовослужбовець отримав вогнепальне поранення, несумісне життям. На усі обстріли противника наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Ну і тепер будемо говорити про інші теми та рухатися нашим ефіром далі. Ви мріяли про собаку з дитинства, а тепер вона вам псує меблі, речі та одяг. Можливо, ви просто обрали не ту породу, яка б підходила саме вам, або виявилися не готовими піклуватися про життя свого пса. Як зрозуміти, що вам насправді потрібен пес, і ви зможете з ним жити в одному домі? Більше про це розкажемо у наступній рубриці. Домашні улюбленці – це безкінечне джерело любові, але і невичерпне джерело проблем. Ми їх, звичайно, любимо, але деколи вони добряче псують нам настрій. Сьогодні ми з вами з'ясуємо, чи справді ви хочете собі собаку. Що робити? Зрозумійте, що він змінить ваше життя.
Якщо ви любите подорожувати, рідко буваєте вдома, не заводьте собаку взагалі. Він потребує багато сил і уваги. Його постійно потрібно годувати. З ним постійно потрібно гуляти та дарувати йому свою любов. Постійні роз'їзди не дадуть змоги слідкувати та виховувати свого домашнього улюбленця. З найнаявнішого протягом 10-15 років з собакою щодня потрібно гуляти. Причому прогулянки передбачаються не менше однієї години. Чи готові ви на таке? Якщо готові, готуйтеся міняти своє життя. Що робити? З'ясуйте, для чого саме вам собака. Можливо, ви мисливець? Або ж просто полюбляєте тривалі прогулянки? Чи вам потрібна собака для охорони? Чи вам потрібна собака, яка буде гратися з вашими дітьми? Є собаки декоративні, є мисливські, сторожові та пастуші. Не варто купувати собі підбуля та намагатися зробити з нього домашнього собаку. А маленький Йорк не зможе вам допомогти на полюванні. Зараз в інтернеті можна знайти докладний опис кожної породи, відомості про особливості темпераменту, про схильність до різних захворювань, ставлення до дітей і про особливі потреби в дресурі. Обирайте саме ту породу, яка відповідає вашому життю та потребам. Що робити? Забезпечте собаці належний догляд. З собакою потрібно не тільки дружити, але і займатися нею. Навіть якщо у вас не мисливець і не охоронець, все одно собака повинен бути вихованим, знати основні команди. Якщо у вас немає достатніх навичок у вихованні собаки, зверніться до професійного кінолога. Кого обрати? Можливо, дівчинку? Кінологи кажуть, що собаки жіночої статі прив'язуються до людини набагато міцніше. Вважається, що вони легше сприймають виховні процедури. А період тяги до протилежної статі – всього 2 рази на рік. До явних недоліків самок можна віднести небезпеку незапланованої вагітності. Часто відзначаються складності з помилковою вагітністю. Якщо ви не плануєте розводити цуценят, варто задуматися про стерилізацію. А про підвищену увагу в період вагітності навіть говорити не варто. Кого обрати? Можливо, хлопчика? Кобелі в емоційному плані більш напористі, енергійні та неконтрольовано радісні. Вони дуже активні, будуть дарувати вам позитивні емоції щодня, але спокою від цих емоцій дочекатися буде важко. До недоліків можна віднести підвищений інтерес до протилежної статі, причому увесь рік. Бажання домінувати. Вихованню пса слід приділяти підвищену увагу, особливо службовим породам. Вони здатні показувати приголомшливі результати при дресурі, але тільки при правильному і чіткому підході. Пам'ятайте наші корисні поради, і ви зможете правильно обрати улюбленця, який буде приносити вам тільки щастя. Джонні Депп подає до суду на Ембер Хьорд. Детальніше про це у зіркових плітках. Чому зірці серіалу «Буремний шлях» Бенхаміну Рохасу і через 18 років приписують роман з колегою по серіалу? Розкажемо більше про це у зірковому сюжеті. Тож, ще більше актуальної та цікавої інформації для вас після випуску новин та погоди. Більш сучасна, з новими зручними кріслами, вікнами та освітленням. Від сьогодні дістатися із Запоріжжя до Нікополя та у зворотньому напрямку можна з комфортом на капітально відремонтованій електричці. Дуже подобається і приємно, що запустили хоча б нормальну електричку. Внутрі удобно, лавочки не дерев'яні, ну, перейшли на більш кращий рівень. Це вже 5-й приміський поїзд, який за неповні 3 роки модернізувала Придніпровська залізниця. Тут оновили механічне та електрообладнання. Старі вікна замінили на металопластикові з двокамерними склопакетами. Замість дерев'яних лав – дивани з напівм'якими сидіннями і сучасне світлодіодне освітлення. Також привели повну заміну санвузлів. Всього на капітальний ремонт витратили понад 22 мільйони гривень. Для порівняння, новий состав коштує 400 мільйонів гривень.
Залізницею дешевше кілометр проїзду, дешевше, ніж автотранспортом, тому ті, хто безпосередньо живуть в межах досяжності залізниці, їм раціональніше саме користуватися електричками. Дешевше, ніж власним авто або ж маршруткою, але дорожче, ніж на старій електричці. Приблизно на 10%. Квиток від Запоріжжя до Нікополя на новий електропоїзд коштує 30 гривень. Часу в дорозі – 2 години 45 хвилин. Також сьогодні ввечері, після майже півторарічної перерви, пов'язаної з введенням карантину на території України, перший рейс вирушить приміський поїзд «Запоріжжя-Енергодар». Ми відновлюємо в першу чергу ті маршрути і відновили, які доставляють з міста і до міста ввечері та вранці людей на роботу на великі промислові підприємства. З огляду на те, що є дещо дефіцит рухомого складу, то відновлено підлягають більш населені маршрути. І я думаю, що це з точки зору тож економіки вірне рішення, тому що поїзди мають приносити якісь кошти і залізниці. У найближчих планах залізничників відновити рух електропоїзду Запоріжжя-Синельникове. Микола Семерело, Олександр Гоц, ТВ5. Унікальне тривимірне шоу. Подібного немає у всьому світі. А от у Запоріжжі незабаром буде. Під час святкування Дня Незалежності на Хортиці презентують лазерно-проекційне видовище. Зараз на острові тривають підготовчі роботи. Перед нами стояла задача придумати щось таке ярке, що буде таким событием, привлекающим людей дополнительно приехать на Хортицу, увидеть что-то такое, чего они нигде не смогут увидеть. У шоу задіють три стихії – землю, воду та небо. Красива картинка буде наповнена сенсом, інформацією про культуру та історію України. Придумали сделать проекцию на холм, огромный рядом с музеем казачества. Проекцию прямо на небо с супермощными лазерами, которые там несколько раз мощнее самых мощных световых лазеров, которые до этого были в Украине. Третья группа лазеров будет делать проекцию на пороги, которые возвышаются из разлива Днепра. Кожен, хто має смартфон, зможе самостійно обирати та запускати проекцію. Ти можеш запускать от прямо с телефона до миллисекунд, нажимая там выбранную тебе интересную тему, будет возникать маленькое, короткое визуальное шоу на всех трех вот этих проекционных областях. Лазерне шоу стане додатковою цікавинкою, яка зможе приваблювати ще більше туристів до Запоріжжя, кажуть у Метінвесті. Компанія стала партнером масштабного проекту відродження Хортиці, долучившись до розробки концепції перетворень. За втіленням концепції трансформації острову буквально стежить уся країна. Інфраструктура Хортиці поступово стає безбар'єрною. Острів отримав власний впізнаваний брендинг. З революційним лазерно-проєкційним шоу Хортиця заговорить ще й музикою та вражаючими образами. Ця унікальна атракція – подарунок Метінвесту та Мінкульту до визначної річниці Незалежності України. Анастасія Остапенко, Андрій Снісаренко, ТВ5. Сучасні ляльки з народною основою, образи, які можна довго розгадувати. Понад 20 авторських ляльок представили на виставці Ганна Некрилова. Таке захоплення у жінки останні 13 років. Сьогодні вона серед 100 кращих українських майстрів, які виготовляють вироби ручної роботи. Я стала вивчати різні техніки, спілкуватися з майстрами, щось мене цікавило. І ось ця лялька, наприклад, тут є і авторська, і вишивка, і вибійка, і квіточки зроблені з листя кукурудзи. Це вже таке вже надбання моє. Це наречена така, це степова осінь називається така лялька. У колекції пані Ганни знайдуться ляльки, які уособлюють собою інші пори року. Жінка залюбки експериментує з образами та здебільшого звертається до жіночих. Наречена, молодиця, берегиня, господиня надихають авторку природа, український костюм, рушники, прикраси. Давно хотіла зробити ляльку з луниця. Луниця називається такий жіночий оберег, такий луниця. От. І ось така в мене вийшла лялька, така під назвою «Колиска життя». Взагалі-то я почала вишивати ще на Великодень, тоді не встигла я зробити, вона пізніше в мене з'явилася. Тут такі елементи, мабуть, степу, мальви, дерева, багато чого, таке нічне небо степове.
Чимало ляльок народної майстрині брали участь у міжнародних конкурсах і фестивалях. Достатньо їх знайшли своє місце в приватних колекціях. Сьогодні ж у бібліотеці вони гармонійно співіснують разом з творами молодих запорізьких художників. «З Україною в серці» – так називається ще одна виставка, присвячена 30-й річниці Незалежності. У ній представлені роботи семи митців. Всі вони відрізняються стилем, технікою і настроєм. Так, одного разу свої думки художниця Ганна Височина вирішила довірити глині. Дуже давно хотіла поробити з глини. Мені здавалося, що це щось таке нереальне, таке класне. Вона сама по собі праця з нею, але вона не має права на життя. Ну і це, напевно, для мене дозволити собі бути собою і показати це іншим. Яскраві, абстрактні, сюрреалістичні і цілком реальні образи читаються у картинах. Є тут і серія листівок, кожна з яких відповідає конкретному українському святу. І навіть такому містичному, як Велосова ніч. Ніч Велоса – це день, коли поминають мертвих, і він чомусь схожий на Хеллоуін. І мертві приходять на землю, тому я зобразила так, що українці танцюють, і перед ними їх предки померлі танцюють, і там живі танцюють разом з мертвими, і посередині стоїть сам Бог Велес зі свічкою і вогнем знизу. Навздогін літу перенесла морські пейзажі на полотно художниця Карина Бойко. Тематичний живопис народився після чергової подорожі. Мене надихнуло море, коли я була у поїздці, і також писала із фотографії, з натури моря Азовське. Дуже люблю природу і люблю всі її прояви. Закат чи коли сходить сонце – це дуже живописний момент, і хочеться його саме передати цю і свіжість. Море знайшло своє відображення і фантастичні замальовці під назвою «Чай», яку художниця доповнює авторськими рядками. Свідомість розтанула в краплях дрімаючих хвиль, у ніжній палкій невагомості тіло кружляє, коли пригощає нас промінь зефіром і чаєм, ще трохи солоним, з терпким ароматом надії. Обидві виставки працюватимуть у відділі мистецтва обласної бібліотеки впродовж місяця. Марія Маракеляна, Андрій Позняков, ТВ5. Доброго ранку, друзі! На годиннику 8 година та 9 хвилини. Наша програма продовжується після випуску новин та погоди. І протягом найближчих 20 хвилин розкажемо вам чимало цікавих фактів та новин з життя зірок. Хортиця – другий за величиною острів Європи, Джарельгач – українські Мальдіви, а через острів Зміїний проходить державний кордон. Більше цікавого про українські острови розкажемо вам у рубриці «Топ-5» на ТВ5. Мальдіви, Багами, Балі – все це дуже прекрасно, але і в нас в Україні є унікальні та дивовижні острови. Це корисно знати. Неймовірно, острів Джарельгач прозвали українськими Мальдівами. Джарельгач розташований недалеко від курортного містечка Скадовськ. І мало того, що його називають українськими Мальдівами, Джарельгач – найбільший безлюдний острів у Європі. Його площа становить 62 квадратних кілометри, а це як ціле місто Тернопіль. Біля острова можна часто зустріти зграї дельфінів, а вода тут настільки прозора та небесно-блакитна, що складається враження, ніби це якийсь закордонний курорт. Дістатися на острів можна лише паромом. Неймовірно, острів Хортиця – один з найбільших річкових островів Європи. Наша Хортиця – острів із історією від скіфів до козаків. Хортиця є одним із семи чудес України. Острів захоплює своїми розмірами, краєвидами, могутніми порогами та козацьким духом. Тож, коли скажеш українцю «острів Хортиця», останнє, про що він подумає, це про його розміри. Та величина Хортиці справді вражає. Довжина острова складає цілих 12,5 кілометрів, а ширина в середньому 2,5 кілометри.
В Україні це найбільший річковий острів, а в Європі він посідає друге місце після словацького острова Житній. На нашому острові зберігся степ із багатьма реліктовими видами рослин, які ростуть тільки на Хортиці, але колись були розповсюджені по всій території півдня України. Неймовірно! Острів Буян із казки Пушкіна насправді український острів Березань. Цей невеличкий острів протяжністю всього лише 800 метрів знаходиться біля курортного поселення Рибаківка на Миколаївщині. Але унікальний він не цим. Деякі дослідники вважають, що саме Березань став прообразом острова Буяна із казки Пушкіна про царя Салтана. А ще тут щороку проводять археологічні розкопки. Адже ще в 7 столітті до нашої ери на цьому місці було стародавнє поселення греків. На Березані неймовірно красиво. Дикий степ, руїни фортеці, підземні ходи і те, що залишилося після розкопок античного міста. Колись острів був частиною грецького міста Борисфеміда, і за здогадками археологів, раніше він був півостровом, а з материковою частиною України його з'єднувала коса, яка згодом пішла під воду. Неймовірно, острів Зміїний розмежовує Україну з Румунією. Острів Зміїний належить до Одеської області, і саме цей невеличкий острів довжиною майже 700 метрів та шириною майже 600 є морським кордоном між Україною і Румунією. Через невеличкі розміри острова можна помилково подумати, що він безлюдний. Однак на острові розташоване цілісіньке село з поштою і відділенням банку та населенням приблизно у 30 осіб. Однак дістатися до острова можна лише катером, і дорога триватиме мінімум 4 години. Але в майбутньому сполучення між островом та материковою частиною планують налагодити. Неймовірно, на острові Бірючий водяться олені. До острова Бірючий від Запоріжжя якихось 200 з гаком кілометрів. Цей вузький, але довгий острів, відповідно шириною 5 кілометрів, а довжиною 24, знаходиться в Херсонській області. Унікальний він своєю природою. Тут живуть різноманітні звірі – зайці, олені, рідкісні кулани і лані. Окрім того, на острові росте безліч рослин, частина яких занесена до Червоної книги України. А під час осінньої міграції птахів у теплі краї острів служить для них перевальним пунктом. Поговорюють, за красу та відчуженість на острові любили відпочивати деякі з президентів України. Існує декілька версій утворення острова, який насправді коса. За однією з гіпотез, Бірючий був насипаний штучно, але більшість дослідників сходяться у думці, що острів намило природним шляхом. Потрапити на Бірючий можна за спеціальним дозволом або з екскурсією. Топ-5 на Теле5 – це корисно знати, адже буде, що обговорити під час перерви на роботі та розказати увечері удома. Відома американська акторка Скарлетт Йоханссон народила другу дитину. Джонні Депп подає до суду на свою колишню Ембер Хьорд та Дженніфер Лопес довела серйозність своїх стосунків з актором Беном Аффлеком. Більше новин життя відомих людей розкажемо вам у зіркових плітках просто зараз. Скарлетт Йоганссон народила другу дитину. Скарлетт – гуру конспірації. Вона так майстерно приховувала свою вагітність, що протягом 9 місяців жодне її фото не потрапило до ЗМІ. Про вагітність зірки фільмів Marvel стало відомо на початку липня завдяки інсайдерській інформації. А от офіційно підтвердив цю новину чоловік Скарлетт лише кілька днів тому. Проте вже вчора Колін Джост шокував звісткою про народження сина. «У нас народилася дитина, його звати Космо. Ми його дуже любимо», – прокоментував щасливий татко малюка. Нагадаємо, що 36-річна акторка Скарлетт Йоганссон і 39-річний комік Колін Джост разом 4 роки. Минулого року пара одружилася. Для Коліна це перша дитина, а от для Скарлетт – друга. Голлівудська зірка виховує 6-річну доньку Роуз від попереднього шлюбу.
Джонні Депп подає до суду на Ембер Герд. У Джонні Деппа з'явилася можливість відновити свою репутацію після скандалу з колишньою дружиною Ембер Герд. Так, актор отримав дозвіл суду штату Вірджинія подати позов про дефамацію, тобто розповсюдження неправдивої інформації від екс-коханої. Герд раніше відсудила в нього чималеньку суму, опублікувавши статтю про те, як він погано поводився з нею під час подружнього життя. І хоча адвокати Деппа намагалися виправдати свого клієнта, Герд таки виграла справу. Чоловік може не тільки зняти з себе усі обвинувачення, а ще й отримати від акторки компенсацію у вигляді 50 мільйонів доларів. Нагадаємо, у 2015 році актори одружилися, а в 2016-му Ембер Герд подала на розлучення та звинуватила Деппа в домашньому насильстві. Процес розлучення тривав 8 місяців. У результаті Герд відсудила у Деппа 7 мільйонів доларів. Дженніфер Лопес довела серйозні стосунки з Беном Афлеком. Дженніфер Лопес зробила дуже серйозний крок у стосунках з Беном Афлеком. І свідчать про це кардинальні зміни в її інстаграм. Так, 52-річна знаменитість видалила абсолютно всі публікації, що пов'язані з її колишнім нареченим Алексом Родрігесом. Здається, Джей Ло остаточно і безповоротно налаштована розпочати нову главу у своєму житті. Екс-коханого Лопес можна помітити лише в декількох публікаціях виконавиці, але вони жодним чином не пов'язані з їхніми стосунками. Ба більше, красуня відписалася від колишнього. Хай там як, але Бен тепер може бути абсолютно впевненим. Своє майбутнє артистка бачить виключно з ним, принаймні в соцмережах. У відомій кінострічці «Без року тиждень» режисера Миколи Засєва Руденка знімалися найвидатніші актори того часу. Наприклад, найвідоміша дитина радянського кінематографу Маргарита Сергійчева та відомий запоріжцям актор Микола Рибніков, той самий Саша Савченко з кінофільму «Весна на Заріжній вулиці». Але важливіше, що деякі епізоди цього фільму знімали саме тут, у нашому рідному Запоріжжі. Більше про це розкажемо вам у рубриці «Кіно ЗП». Запоріжжя ніколи не було улюбленцем серед кіношників. Але у нас відзняли більше, ніж тільки «Весну на Зарічній вулиці». Кожна з цих стрічок – це зворушлива листівка з минулого і додатковий привід пишатися нашим містом. Сьогодні ми згадаємо одну з таких. Стрічка «Без року тиждень». Режисер Микола Засєєв-Руденко. Рік випуску 1982. Комедійна мелодрама «Без року тиждень» розповідає про пригоди випускниці річкового училища Насті Філімонової. Її зіграла Маргарита Сергійчева, одна з найвідоміших дітей радянського кінематографу. Відмінниця навчання отримує роботу у Київському мореплавстві і починає службу на новому вантажному судні «Славутич». А її керівником стає досвідчений морський вовк – капітан Василь Яруга. Створення стрічки на кіностудії імені Олександра Довженка довірили відомому радянському режисеру, нині народному артисту України Миколі Засєєву-Руденку. Цікаво, що основою для сценарію фільму стала книга письменника із Запоріжжя. Повість «Хроніка одного літнього дня» написав Віктор Черевков. Він народився і виріс у Миколаєві, але все життя пропрацював у нашому місті. За сюжетом стрічки, велике судно з вантажем мільйонною вартістю на борті рухається річкою до місця призначення. На екрані глядачі спостерігають за подіями на палубі та милуються пейзажами українських міст на Дніпрі. Київ, узбережжя Світловодська, Кременчуцьке водосховище, пам'ятник Тарасу Шевченку на Чернечій горі, в одній зі сцен дивовижний Канівський шлюз. Я Славутич, Маруся! Закривай ворота! Наприкінці стрічки на екрані можна побачити і наше рідне Запоріжжя – зразка 80-х років. Славутич з головними героями на борті йде повз річковий порт, тоді ще імені Леніна. Бачимо на екрані прибрані галявини та рибалок біля води. Потім вантажне судно рухається до однокамерного шлюзу. За штурвалом головна героїня, яка протягом стрічки і глядачам, і капітану довела, що морська професія їй під силу. 5 градусів лево візьми. Є 5 градусів лево. Так, тепер поставь на нуль. Є на нуль. Глядачі можуть у всій красі побачити справжній символ нашого міста – унікальний однокамерний шлюз протяжністю 300 метрів. До речі, єдиний у світі з перепадом води у 50 метрів.
Після шлюзування вантажний Славутич рухається до арочного мосту. На екрані чудова панорама Дніпрогесу. Красота какая! Так красиво. В 43-му здесь все в клочьях было, все в руинах. Но ничего, подняли, как новенький. До речі, одну з другорядних ролей у кінофільмі зіграв відомий запоріжцям актор Микола Рибніков. Той самий Саша Савченко з кінофільму «Весна на Зарічній вулиці». У комедії «Без року тиждень» він грає керівника з річкового управління Івана Міщенка. На початку стрічки він був готовий влаштувати талановиту випускницю своїм особистим секретарем. Але норовлива Настя відмовилася, бо хотіла працювати за професією – помічником капітана на кораблі. Слушай, а откуда ты взялась на мою голову, а? Из Ольховки. А вы что, не знаете? У нас там красиво. Это под Запорожьем. А. Наприкінці фільму Настя Філімонова доводить команді Славутича, а головне капітану, що вчилася не дарма. Разом вони змогли порозумітися, витримати випробування штормом, а головне – довести вантаж до місця призначення. Через 30 років після прем'єри кінострічки режисер Микола Засієв-Руденко став живою легендою вітчизняного кіно. А акторка Маргарита Сергєєчева після гучного успіху у кіно зникла з екранів, щоб присвятити життя іншій професії. Вона стала лікарем швидкої допомоги. Для запоріжців «Без року тиждень» – це стрічка, у якій можна побачити унікальні кадри міста 80-х років. Хоч Запоріжжя і з'являється у кіно всього лише на кілька десят хвилин. І нехай ми стали іншими, змінилися часи і вулиці, дещо взагалі зникло з мапи міста. Запоріжжя зберігає пам'ять, листівки з минулого і кадри з фільмів, які стали свідками молодості нашого міста. Бездонні блакитні очі та шикарне біляве волосся актора Бенхаміна Рохаса, зірки серіалу «Буремний шлях», підкорили серця мільйонів дівчаток у нульових роках. Відтоді минуло вже майже 20 років, але актору і досі приписують роман з колегою по серіалу, акторкою Камілою Бордонабою. Чи є для цього підстави, дізнавалися наші журналісти. Усі подробиці життя секс-символа нульових просто зараз у зірковому сюжеті. Якщо ім'я цього красунчика ви могли і забути, то ці бездонні блакитні очі та бездоганну усмішку ніколи. Напружте пам'ять та згадайте, як на початку 2000-х завмирали перед телеекраном, коли розпочинався серіал «Буремний шлях», і ви сиділи в очікуванні появи Пабло Бустаманте. Саме того виридливого, але невимовно вродливого синочка мера грав актор Бенхамін Рохас. Нині про нього в Україні майже і не чутно. Але на батьківщині Бенха не втрачає популярності. Як склалася доля секс-символа нульових, зараз розповімо. Аргентинський актор Бенхамін Рохас народився в Аргентині, в провінції Ла-Плата. Хлопчик на диво мав неймовірно вродливу зовнішність. Золоте, немов стигла пшениця волосся та очі кольору океану. Коли Бену виповнилося 3 роки, його дядько, професійний фотограф, відправив фото Бенхаміна до рекламних агенцій. Саме так розпочалась кар'єра маленького Бенхаміна. Після зйомок у рекламі його примітила відома в Аргентині продюсерка Кріс Морена і запросила до свого дитячого серіалу. Але на справжньому піку слави Бенха опинився, коли отримав роль у підлітковій мелодрамі «Всі тієї ж Кріс» «Буремний шлях». Це була історія про учнів-бунтарів елітної школи, які мали пристрасть до рок-музики. Бенхаміну пощастило. Серед великої кількості акторів він отримав одну з 4 головних ролей. Серед його партнерів було ще 3 – Філіппо Коломбо, Луїсана Лупілато і Каміла Варданаба – партнерка по серіалу, з якою Бенхаміну і досі приписують роман. І, напевно, не дарма. Як розповідають самі актори в інтерв'ю нульових років, вони дійсно зустрічались, але коли їм було по 12 років. Зауважимо, що саме цю фразу обидва актори повторюють в кожному інтерв'ю і донині. Немов добре вивчений вірш. Проте фанати та аргентинські ЗМІ впевнені, Каміла та Бенхамін не договорюють. По-перше, люди не вірять, що настільки пристрасно можна цілуватись на екранах і нічого не відчувати одне до одного. По-друге, оточуючим здавалося дивним,
що Бенха і Камі з'являлись на публіці в одній і тій самій футболці, але в різні дні. До того ж, допитливі журналісти розгледіли на руках Рохаса та Бордонаби однакові обручки. Їхні походження пара жодним чином не коментувала. Цікавість до їхніх стосунків зросла ще й тоді, коли по завершенню зйомок у «Буремному шляху» Кріс Морена запросила Бенхаміна зніматися у своєму іншому серіалі «Флорісьєнта». Чоловік погодився, у нього з'явилися інші партнерки, але згодом фанатів ошелешили звісткою. До акторської групи «Флорісьєнти» приєдналася ще одна дівчина. Так, ви вже здогадались, це була Каміла Бордонаба. На перший погляд, ніби нічого дивного. Багато акторів знімаються разом в одних і тих самих картинах, а романи їм приписує кожен ледач заради піару. Але підігріває інтерес публіки ще й те, що Рохаса з Бордонабою знову ставлять у пару. Зауважимо, що сама Каміла недовго протрималась у серіалі. За офіційною версією, дівчина кинула проект, щоб зіграти головну роль в іншій мелодрамі. Але за чутками, Бордонаба навмисно пішла з «Флорісьєнти», щоб припинити партнерство зі своїм першим коханням. Роки йшли, Бенхамін будував кар'єру, холостякував і подеколи одночасно крутив по декілька романів. На серйозні стосунки перший чоловік зважився, зустрівши довгоногу модель Марію Дель Серо. Про їхній роман писали всі аргентинські та зарубіжні видання. Кажуть, Бенха навіть встиг освідчитись дівчині. Однак з весіллям довелось зачекати, адже Рохасу запропонували новий старий проект – поїхати на гастролі в Іспанію з гуртом «Еревей». Музичний гурт виник на основі серіалу «Буремний шлях», і виконавці чотирьох головних ролей були його солістами. Чи то високі гонорари так заохотили Бенхаміна вилетіти до Іспанії, чи то нова зустріч із Камілою, ми достеменно не знаємо. Але відео тих років говорять про те, що між парою було щось більше, ніж партнерські стосунки. Та й по поверненню з гастролей Бенха порвав з нареченою. Офіційно про відновлення роману з Камілою для преси ніхто так і не заявив. Навпаки, згодом Бордонаба зовсім зникла зі світу шоу-бізнесу та заснувала провінційний театр. Але Бенхаміна та Камілу обставини зв'язували ще не раз. Наприклад, їхній колега по «Буремному шляху» Феліпе Коломбо особисто оголосив, що запросив Рохаса та Бордонабу стати хрещеними батьками його доньки. А згодом Бен та Камі разом з'явились на театральній прем'єрі свого друга. Судячи з фото, які інколи публікує в своєму твіттері Феліпе, пара інколи таки зустрічається. Але який характер носять їхні стосунки – невідомо. Фанати зовсім зневірились у воз'єднання улюбленої пари, коли у Бенхаміна з'явилася постійна дівчина – Мартіна Акоста. Вони вже протягом 8 років живуть разом, і нещодавно в них народилася довгоочікувана донечка. Схоже, Бенхамін дійсно щасливий. Проте про Камілу йому і досі нагадують. То надокучливі фанати в Інстаграм, а то і аргентинські ЗМІ, які не впускають можливості у кожному інтерв'ю задати питання про Бордонабу, на які Рохас сором'язливо посміхається та повторює добре вивчену фразу. Ми зустрічались у 12 років. Це був корисний ранок на телеканалі ТВ5. Сьогодні разом з вами прокидався я, Андрій Вавілов. Я вам бажаю вдалого завершення цього дня і, звичайно, гарного вечора п'ятниці. Нехай ці вихідними будуть вдалими та цікавими для вас. Відпочиньте, щоб з понеділка розпочати робочий тиждень з новою силою. Бажаю вам міцного здоров'я та гарного настрою. Побачимося, друзі. Бувайте!